тепло и в холод ездите на велосипедах? Да, стараемся ездить при любой погоде, кроме тех случаев, когда на дорогах гололедица. Велосипед – його найкращий друг і найулюбленіший вид транспорту. Свого першого двоколісного Ярослав придбав ще у 2011 році, виключно для того, щоб не тіснитися в громадському транспорті, а легше і швидше добиратися до роботи. Але таке звичайне прагнення переросло у захоплення, а далі – у довгострокову закоханість. Тепер я займаюся громадською організацією, і ми продвигаємо розвиття велоінфраструктури в Херсоні. И вообще популяризацию велосипеда, как, особенно как вида транспорта, то есть чтобы люди могли его использовать для поездок по делам, на работу, на учебу. І щоб це для них було безпечно. Для того, щоб популяризувати велосипеди серед прекрасної половини людства, громадська організація «Велохерсон» проводить оригінальні велопаради для дівчат. Ті прикрашають своїх двоколісних, наряджаються і самі. Дехто навіть зуває туфлі на підборах. Така колона дівчат, в цьому році, кстати, ми зібрали рекордне кількість, це було 100 чоловік, тільки одних дівчат, ми приїхали тут ось такою колоною по місту. І люди видят, что это возможно, что люди всех возрастов ездят на велосипеде. И кто, может быть, колебался или думал над тем, что как это будет выглядеть, ну вот такого плана, все-таки вот решатся и начнут использовать велосипед как транспорт. На цьогорічні велопаради організатори запросили місцевих фотографів, які відзняли безліч фото. Представники громадської організації обрали близько 50 найкращих і вирішили провести інтернет-конкурс. Проводимо такий, як опрос, к якому місяцю, по мненню учасників, ця дівчинка відповідає, ну, даний знімок. І після цього журі відбере 12 фотографій, які ми іздадім в виді календаря на 2017 рік. Серед фото на конкурсі є і світлини Марини Воробйової. Дівчина вперше навчилася кататися на велосипеді у 25 років. Говорить, завдяки своєму двоколісному другу з'єднала свої два захоплення в житті – катання на велосипеді і малювання. До створення свого образу Марина підійшла творчо. Я собі придумала такий слегка весенній, мабуть, образ, такий пастельные тона, нежный оливковый, я шарики для этого подготовила, гелевые, вот тоже в тон своей одежде, чтобы все как бы гармонично выглядело, вот как цвет свежей молодой зелени, да, которая только вот появляется весной. Але на фотографіях Марина свій образ більше асоціює з чи не найхолоднішим місяцем зими. В інтерпретації фотографів він немножечко вийшов такий холодний. Я навіть сама підписала під свої фотографії, що февраль. Це февраль. Як-то з весною, іменно вже в віденні фотографа, ну, немножечко він так охолодив фотографію, плюс от якийсь такий холодний зелений, ну, і пускай буде февраль. Обирати фотографії, які надрукують у календарі на наступний рік, буде і ініціативна група Urban Souls. Тираж планують невеликий, близько 200-300 екземплярів. Календар ми робимо з дуже великою ціллю, для того, щоб популяризувати, в першу чергу, велосипед. Але в тому числі на календарі ми відмітимо наші регулярні мероприятия, які ми проводимо в Херсоні, велосипедні. Тобто це буде той же велодень, ті ж велопаради дівчат. Ось цей календар буде як пам'яткою к мероприятиям і буде таким от напоминанням о том, що велосипедне движение в Херсоні существує, воно доволі обширне і які у нас є красиві в Херсоні дівчатки. Конкурс продовжиться до 31 жовтня. Часу залишилося небагато. Тому беріть активну участь і обирайте ту дівчину, яку б хотіли побачити на сторінках оригінального календарю. Анастасія Юрченко, Вадим Коробов, телеканал Херсон Плюс.